На календарі 10 липня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 7 хвилин, захід о 20 годині 46 хвилин. Тривалість дня 15 годин 39 хвилин. Місяць у Тельці, йде 24-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Самсон, Юрій, Івана, Мартин. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народним календарем 10 липня Самсона Прочанина. Цей святий вважається покровителем медиків. Самсон приймав прочан, лікував хворих. На Самсона казали «бійся мусона». Якщо йтиме дощ, то не годитиме 7 тижнів, аж до бабиного літа. А зараз якого буде погоди 10 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області ранок та вечір будуть ясними. Вдень очікується хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 22 до 24 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 23-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 22 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 39,5 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 10 липня? Овни. День обіцяє значно змінити ваше життя, приготуйтеся до змін. Обачно ставтеся до будь-яких колективних дій. Не покладайтеся на чужу думку, вона помилкова. Говорити про свої задуми не слід, тому що можна привернути увагу недоброзичливців. Тельці. Активний творчий день, який пройде досить напружено, емоції будуть переважати над розумом, що може призвести до конфліктів і погіршення самопочуття. Сприятливий день для ділових контактів, укладання угод та прийняття важливих рішень. Близнюки. Активний творчий день, який пройде досить напружено, несприятливий день для ділових контактів, укладання угод. Не виключені помилки в роботі, сварки з близькими людьми. Довіртеся інтуїції. Раки. Сприятливий день для ділових контактів, укладання угод та прийняття важливих рішень. Ваша привабливість допоможе в спілкуванні з оточуючими, а внутрішня зібраність сприятиме посиленню авторитету. Леви. Приготуйтеся до змін, з'являться нові перспективні плани, які обіцяють непогані грошові доходи. Задумане в цей день може незабаром втілитися. Не покладайтеся на чужу думку, вона помилкова. Приймайте рішення самостійно. Діви. Вас чекає емоційний підйом, турботи будуть постійно нагадувати про себе і вимагати рішучості. Можливо, у вас з'явиться шанс проявити талант і продемонструвати ділову хватку. Довіртеся інтуїції. Терези. Активний творчий день, який пройде досить напружено, не рекомендується ризикувати чи займатися покупками. Сприятливий відпочинок у колі сім'ї, подорожі, спілкування з дітьми. Від вашої стриманості та обачності в поведінці залежатимуть подальші фінансові успіхи, стосунки з протилежною статтю і емоційне життя в цілому. Скорпіони, присвятіть цей день благоустрою житла, залишивши роботу і кар'єру на другому плані. Для подружжя сприятлива спільна діяльність. На затишному сімейному острівці ви зможете відпочити, заспокоїтись та забути про всі негаразди. Стрільці. Активний творчий день, слідкуйте за розвитком ситуації і не випускайте ініціативу зі своїх рук. Сьогодні можуть бути досягнуті результати, про які раніше ви тільки мріяли. Козероги. Напружений день, швидше за все, сьогодні намічені плани і будь-які активні дії не принесуть бажаного результату. Присвятіть цей день детальному розгляду своїх життєвих успіхів і невдач. Довіртеся інтуїції. Не розраховуйте на пораду зі сторони. Водолії. Ймовірно, що ви охолонете до роботи і відчуєте розчарування буквально у всьому. Такий стан може значно ускладнити справи. Проте все не так погано, як здається. Близькі люди допоможуть вам подолати цей психологічний стан, а відпочинок на природі позбавить вас від важких думок. Риби. День символізує обмани, ілюзії. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Риби можуть зіткнутися з необхідністю захищатися, оскільки головним життєвим принципом їх є щирість і чесність з оточуючими людьми. Природжена здатність безпомилково оцінювати людей сьогодні буде до речі. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!